Президент Украины сегодня встретился с женщинами, военнослужащими и волонтерами. Накануне 8 марта глава государства поблагодарил их за патриотизм и отвагу. По словам Петра Порошенко, сейчас в ВСУ служат около 54 тысяч представительниц прекрасного пола, но и по крайней мере 20 из них военнослужащие. Там, где в підрозділі є жінка, 100% і дисципліна вища, і ефективність вища, і відповідальність точно вища, і чоловіки навіть по-іншому тримаються. І тому дуже важливо ваша роль в захисту батьківщини. Я твердо переконаний, що з такими жінками наше найкраще в світі військо є точно непереможне.